Бої за Савур-Могилу закінчилися влітку 2014 року. У грудні рік тому на Савур-Могилі започаткували каплицю. Втрати були надто великі, як і відданість бійців. Тож ці озброєні зіткнення безумовно увійшли в історію. Напередодні Нового року оборонців Савур-Могили нагородили у Дніпропетровську. Медалі за мужність і патріотизм, а також зразкове виконання службових обов'язків, громадську активність та самовідданість, проявлені в боротьбі за єдність і незалежність України, вручили волонтерам. Тоді у нас вийшло відбили атаку противника, який на, ну, скажімо так, наступав на нас, відбили атаку його. Після чого, після того, як ми відбили атаку, буквально через сутки нас накрили артилерією. Після цього нас оттуда відвели. Ну, після цього ми вийшли в район комплектування, після цього опять зайшли в сентябрі 2014 року в Донецьку область. І в даний момент знаходимося там. Відновити у вояків бажання жити – головна задача, яку перед собою поставили організатори святкового заходу. Ми відновлюємо це бажання жити людьми, а не, як говориться, забуватися, терятися. Прийшли, коли к меру з такою просьбою, дійсно, зробити праздник людям, тому що всі устали від війни. І сьогодні, як бачите, вийшло. Бойці, волонтери вместе. Це головне, це сім'я, одна велика. Після нагородження бійцями-волонтерам влаштували концерт. Зі столиці приїхали Наталка Карпа і Тарас Тополя з гуртом «Антитіла». В такому складі для бійців, кажуть, виступають не вперше. Доводилось і під гітару біля вогнища в зоні АТО грати. Сьогодні у нас музичне свято. Ми на запрошення Жені Терехова приїхали привітати солдат з наступаючими святами новорічними і зробити те, що ми вміємо робити найкраще – подарувати трошки музики гурту «Антитіла». Цей формат не дозволяє робити великі електричні концерти, тому ми приїхали з домашньою, такою дружньою акустичною програмою. Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.